Там була дівчинка і песик. Вони зустрілись з кішкою, яка їм запропонувала показати їй планету. В цій планеті все було рожеве, мирне. Там було все безбійне, спокійно. Так почала своє оповідання на міжнародному мовному конкурсі третєкласниця Вероніка Луце, яка розповідає, як закінчилася історія про політ дівчинки з собачкою на рожеву планету рожевої кішки. Вони прокинулися, і це був сон. І дівчинка хотіла те, щоб на нашій планеті був мир і спокій. Вона патріотично так гарно пов'язала із тим, що робиться в нас зараз в країні, про наші мрії, про мрії на мир, на злагоду взагалі на планеті Земля, щоб ніхто ніде не воював, не тільки в Україні. Каже вчителька Вероніки Марина Дубина. За її словами, Вероніка виконала всі завдання міжнародного конкурсу і перемогла. Кожне завдання містило в собі ще кілька завдань, і тому були дуже насичені, ну і творча робота, і обмеження в часі, одна година для маленької дитини і велика кількість завдань, ну і теоретичного, і практичного характеру творчого, це досить складна робота. Щоб потрапити до завершального етапу конкурсу імені Петра Яцика, потрібно було посісти призове місце на відбіркових етапах, каже Вероніка. Перший конкурс був у листопаді, після нього міський, обласний, а там вже й український. Трохи боялися, але потім все було нормально. Із її слів, разом із вчителькою до конкурсу готувалися і на уроках, і після них. Ми кожного дня працювали по годині, по дві після уроків. Працювали, виконували безліч творчих прав, писали твори, повторювали теоретичний матеріал. Але які завдання, ми не знаємо. Вчителька розповідає, Вероніка навчається сумлінно, любить і мову, і математику, і мистецтво. Директор школи Павло Андрощук каже, що дівчинка досить талановита, вона навчається на даний момент в 3-му А-класі, який йде за програмою «Інтелект України». В всеукраїнських етапах ми вже дуже давно не брали участі, і ми дуже задоволені таким результатом. Для Вероніки та інших переможців і призерів шкільних конкурсів і олімпіад в школі знайшли меценатів, які надали талановитим та працелюбним школярам премії, каже вчителька. Захотіли залишитися анонімними, і вони профінансували всіх переможців для того, щоб стимулювати їх наступну таку прагнення до перемоги. За її словами, Вероніка отримала 1250 гривень. Що купить за ці гроші, каже, поки не знає. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.